одному селі на Рівненщині жив багатий пан. Поруч із селом він мав чимале господарство, двоповерховий будинок, численну прислугу та садок навколо. Його доньку звали Маруся. Довга коса, карі очі та гарний стан вабили багатьох чоловіків, які приїжджали у гості. Однак вона не виходила заміж, адже закохалася у бідного Івана. Щодня пара таємно зустрічалася біля озера. Вони мовчки дивилися один одному у вічі і були щасливими, як ніхто у світі. Якось пан довідався про кохання доньки з бідняком. Щоб завадити Марусиним зустрічам, він віддав хлопця у солдати. Дізнавшись про це, нещасна красуня пішла до озера, де довго дивилася на хвилі. Потім зняла хустку, залишила її біля очерету, а сама кинулася в воду і втопилася. Слідом за нею прибіг Іван, якого відпустили на декілька днів з армії. Він побачив хусточку на березі, зрозумів, що трапилося, кинувся у воду і спочив на дні біля тіла коханої. Вода одразу стала чорною-чорною. Відтоді й озеро називають Чорним. Коли ж панові розповіли про утопленників, то він від злості підпалив маєток. Горіло все. Вогонь підбирався до хатинок селян. Вони хапали речі та зносили до річки. Так з'явилася назва села Зносичі, розташованого поруч Сарн.